Вітаю, дорогі друзі, мене звати Юрко Матовищук, і до вашої уваги рубрика «Про читати». Сьогодні я вам розповім про нові книжки, до яких причетний Юрій Андрухович, а цих книжок чекали ми досить давно, тому це певні ексклюзиви нашого часу. Загалом українці вже звикли чекати нових видань Юрія Андруховича відносно досить довго, і до нової ексклюзивної книжки, власне не перевидання, а ексклюзивної нової книжки, ми чекали близько 6 років, тому що остання «Лексикон інтимних міст» вийшла у 2011 році, і ось не пройшло, як то кажуть, 6-7 років, і ми побачили нове ексклюзивне видання, яке називається «Коханці юстиції». І в даній книжці розповідається, власне, про 8,5, як називає автор, хоча я розумію, що все ж таки 9 історій. Альберт, Фелюс, Маріо – це, власне, ті герої, які діють повсякчас, але в різних ситуаціях і в різні епохи. Зокрема, ви тут побачите і, власне, їхні злодіяння і в 16-му, і в 17-му, і в 18-му, 19-му, і 20-му століттях, зокрема. І що найцікавіше, їхні, власне, змінювалося все. Змінювалися описи, змінювалися, власне, місцини і те, як вони відбувалися ці події. Але єдине залишалося одне – це, власне, та жага їхніх вчинків та невиправдовування, тому що автор, зокрема, у цій книжці розповідає чудову історію про кожного з них. Думаю, що ця книжка буде вартою для прочитання усім тим, які хочуть провести добрий час в суботній чи недільний вечір, тому що вона захоплює своїми описами і мовою її написання. Вартість її складає близько 211 гривень, і я дійсно раджу її до прочитання. Вона виконана в твердій палітурці з суперокладинкою, папір та закладинка все на своєму місці. І також хочу розповісти про наступну книжку, до якої є дотичний Юрій Андрухович, але вже як перекладач. Це книжка, яка вийшла також відносно недавно, книжка «Блюз кентаврів» одного з кращих поетів Німеччини Яна Вагнера. В даному випадку я не можу говорити про те, що єдиним перекладачем цієї книжки є Юрій Андрухович, тому що серед, окрім нього, також в цій книжці брав участь як перекладач Петро Рихло та Марк Білорусець. І ця книжка, що найголовніше, виконана завдяки тріо перекладачам. І що найголовніше, це найкраще вибране і зібране Яна Вагнера зі всіх його книжок, які виходили німецькою мовою. І я дуже щасливий, власне, що ця книжка тепер зазвучала і українською, і російською, і німецькою, зокрема. Ян Вагнер – це один з небагатьох поетів, який отримав найвищі нагороди у Німеччині та Європі, зокрема, як поет, а не прозаїк. Тому ми зараз бачимо те, що дійсно відображення поезії в європейській спільноті тепер повертається іншим боком, тобто і знову виходить певне зацікавлення до поезії. І вартість цієї книжки складає близько 127 гривень, і я раджу до прочитання цю книжку українською читачу, аби розуміти про те, чим живе зараз європейська поезія нашого часу. Тому, власне, дякуючи феномену Юрія Андруховича, тому що він є як людина-оркестр і автор ексклюзивних видань, і як перекладач, і, до речі, як музикант, ви також можете погуглити та знайти про нього багато різноманітних фактів, зокрема, він з гуртом Карбідо написав близько вже 5 альбомів музичних. Ми маємо, власне, той контент, який не потрібно обходити стороною, не обходити і не зауважувати його, зокрема, тому потрібно пам'ятати і про видатних українців нашого часу. А з вами була рубрика «Про читати». Пам'ятайте про те, що потрібно головне обирати правильну тему для вашого розвитку та вашого читання. До наступних зустрічей!